Мене звуть Олексій Сай, я художник. Займаюсь мистецтвом і всім, чим можу. Робота називалась «Фенікс», тому що там це Фенікс, він перероджується. Вона виглядала як захищений пам'ятник, от як у нас всі зараз захищені. Він дерев'яний блок такий. Ну і коли він, пам'ятник цей захищений, коли дерев'яна частина згоріла, то був залізний такий спрощений Фенікс, і він же був тризубом в певному ракурсі. Ми тут робили креслення дуже детально, повністю інженерні креслення робили. Тут розробку всю зробили тут, і там по цих кресленнях побудували. Мітя Зінов'єв поїхав, він слідкував за виробництвом і допомагав. І в Чикаго українці, дуже хороші чуваки, все зробили. Це велика штукенція, вона б от сюди би влізла, а так би не стала. Вона 8 метрів висотою, металева і важка. Це антивиставка, тому що інколи там працює те, що не буде працювати більше ніде. Художні якості робіт інколи працюють проти них самих. Інколи ти бачиш просто, що ось це дуже наївна річ, але вона велика, і людина витратила настільки багато сил, і вона там просто хлоп і чудово виглядає. Хоча в іншому місці всі подивилися і сказали, що це таке. Тобто це така, змінена реальність. І ми такі вирахували, щоб воно там вплинуло на людей. Оце саме спалення, переродження. Ми придумали так, щоб воно було цікаво не тільки як істуканний об'єкт, щоб воно було живе. І нам було цікаво, бо цей метал повигинався, обгорів цікаво. Це був момент ризику. Завалиться чи не завалиться. На початку навіть ця ідея, мені одразу стало ясно, що ми можемо це робити, і що це дуже треба робити, але була думка, що не хочеться цього всього свята, не хочеться. Треба зробити якось так, щоб воно було не надто веселе, але ж ми повинні бути відкриті до людства, не нести свої. І тому я зрозумів, що ні, ми не будемо тільки про війну розказувати. Це важливо не бути повноцінним. І от заради цього робили. Через війну люди уважно ставляться до якогось одного аспекту нашого існування. Через війну вони дізнаються, що ми є, але далі є роздоріжжя. Ми можемо бути, як самоекзотизовані або повноцінні. І ми на ньому в плані іміджу, в плані культури стоїмо. Для зовнішнього світу ми ще ніхто. Правда. І треба показати, де ми знаходимося, куди прямуємо. Вони приблизно знають, що ми демократія і все, і не більше. І бувший Совєтський Союз. І це купа роботи ще. Все інше це треба зробити. Воно банальне досить, сучасна країна, демократія, все, нічого такого специфічного. Плану, яка наша буде, майбутня ідентичність в мене немає. І воно дійсно це так не видно, але, як на мене, воно дійсно на якомусь роздоріжжі, і ніхто не знає, що як повернеться. Не те, що ми не вернемося в якусь віру або станемо тоталітарною державою, я не це маю на увазі. Але цей рівень традиціоналізму в побуті, чи він буде превалювати, як ми будемо, от повернуться кілька мільйонів жінок, які, в принципі, побачили все і, в принципі, дуже критично ставляться в масі. Хто повертається, розказує,
І повернуться діти, які вже не будуть знати цю культуру, бо позабувають, або не повернуться. От як воно буде відбуватися, отак воно і станеться. Да. Поки що, і знову ж таки війна, наскільки вона травматизувала нас, ми ще не знаємо, наскільки ми будемо однозначні і спрямовані на щось, чи будемо закопуватись у собі. Це може виникнути як одна якась суспільна думка і перейти просто в спосіб життя. Да? Тобто, може, ми станемо всі нещасні і стравмовані, а може, навпаки, ми будемо супермотивовані. І коли це станеться, і як це зміниться, невідомо. Тому що 10 років тому ми були, в принципі, розгублені і ігнорували якісь загальні проблеми більшою мірою. Потім всі здригнулись, а до того 10 років тому теж здригнулися, але потім розслабились, а до того там в 91-му ми теж здригнулись. І який буде далі етап, ніхто ж зараз не може сказати. От і я не можу сказати, куди повернеться. Але за кожним таким катаклізмом якась трансформація відбувається. Да? І зараз катаклізм такої сили, що трансформація буде сильніша, ніж будь-коли. Тобто ми проскочили в легку 91-й рік, майже не помітивши розвалу Совка. І нормально спілкувались між собою ті, хто був за Совок і хто був проти. Я це пам'ятаю, бо я був на стороні. Да? І от при тому воно не поламалось. Зараз вже такого бути не може. Да? Тобто, от, хто на якій стороні, очевидно, і стане очевидно, і буде біда, якщо вони будуть змішуватися знову ці сторони. Да? Ми маємо чисте зло під боком, і цього також не було. Було, але ми не знали про це. От тепер знаємо. Ми змінимося, і суспільство зміниться. І це може привести дійсно до несподіваних результатів. Я вірю, що ми зможемо це як можливість для трансформації використати, але може бомбануть в будь-яку сторону. Може бути таке, що нам прийдеться боротися потім з чимось вже кожен зі своїми проблемами, або суспільство зайде в якийсь такий стан, з якого буде видно, що воно піде кудись не туди, і прийдеться все це вирулювати знову громадянському суспільству шляхом катаклізму наступного. Але я не прогнозіст. Да. І от якраз зробити там роботу було важливо, щоб показати, що ми є не тільки країна з війни, або постраждалі, або ті, хто жертвують собою навіть заради демократії, свободи і так далі. А бути повноцінно присутнім, тобто, що ми, в принципі, є. Інтересно, хто це такі. Якщо вони зараз таке роблять. А воно дійсно там виглядало хорошо, я задоволений. Я рідко задоволений своєю роботою, чесно. Це моя робота бути критичним до себе, бо я сам від себе залежу, бо я ж один собі художник, все, в мене немає начальства. Мені ніхто не скаже, це погано, тільки я можу це сказати. Тому я звик бути до себе критичним. Тут я дійсно залишаюся задоволеним. Ми ж не заради себе взагалі це робили. Щоб бути присутнім там, щоб про нас, про Україну знали. Да.